Позаймає всю мою територію. Само дитинство. Напевне, чим людина стає старшою, тим ближче вона чує те дихання Бога і відчуває свою в ньому потребу. За життя Євген Шимонович слухав тут орган, вітався з людьми і Богом. Тут, у костелі, на знак пам'яті про нього, лунав концерт «Музика для Євгена». Його згадують як набожного чоловіка, як активного учасника народного руху України, як талановитого психіатра, як патріотичного і мудрого земляка, який навчав шукати у житті крила. Тяжке було дитинство, тому що вороги народу, дідо був багатий, працьовитий. Мама була в немилості вже визвольної влади, і прийшлося по-різному. І тому мама просила: діти, скінчіть вузи, щоб над вами не іздівалися, так як наді мною. А ми це бачили, цю несправедливість, котра влада над нею проводила. Ні за що, просто за те, що дідо був працювати, мав якісь статки, мав землю, мав сади два. Один залишився, тому що живемо біля Нововолинська. Євген народився на Лютні, чому це біля Володимир-Волинська. Другий дідо по татовій лінії третю хату побудував, від визволителів тікав, теж був, так сказати, на прицілі кигибіському. Він родився там, а мамин тато, мій дідо, значить, я не поїду, це село є Стара Лішня біля Нововолинська. І ось там це все відбувалося. Там ми ходили в цю сільську школу, там прийшлося всяко різно, багато дуже працювати. На рідкість дивні речі, тому що він водночас постав проти неправди. І це логічно. З дитинства в домі вчили говорити правду, лишень правду і робити добро. І тому, коли він після закінчення в Ківерцях спочатку працював і ловив миші вживу мишоловку, вивозив ківери по дорозі до Луцька, тому що вже в обласній лікарні запропонували, а жив там, він випускав живими, бо мишей жалів. Це мало бути випущено невбита. Ну і в той же час не побоявся, бо могли події різні. 88, 89, 90. Він мене єдине попросив, коли він очолив Тиський Михайло, потім Самохваленко Богдан. Триумвірат був, три співголови руху. Брате, поки що не йди, якщо мене заберуть, забереш Християна і Генриха, його дітей, щоб ти виховував. Це було товариство такої інтелігенції волинської, луцької. Це були викладачі Луцького педінституту, вчителі, художники. І саме Євген там вписувався. Потім вже, коли був оприлюднений програма руху в літературній Україні, тоді постало питання формування руху на Волині. Коли ми утворили вже рух в серпні, 19 серпня 89 року, він був членом Координаційної ради, дуже активний, дуже такий
послідовний, весь час виступав, весь час намагався висловити свою думку, висловити своє бачення того, тих проблем, які дійсно назрівали, які дійсно треба було вирішити. Мітинг потім за мітингом. 31 грудня поїхали в Ковель. Там нас зустріли міліція, КГБ. То Євген взяв своїх дітей маленьких. Вони саме тоді вже були прилучені до того процесу, бо він такий дуже сімейний, родинний, він завжди, родина для нього була дуже важливою. У 90-му році почалася виборча кампанія, то вони з дружиною Йолою, Йола друкувала на своїй друкарській машинці різні відозви щодо виборчої кампанії. То бувало так, що вони ввечері вже, коли немає людей, міліції, то вони яким чином, значить, Євген присідав, Йола сідала на нього, і повище на стовп приліпили рекламну агітаційну продукцію. То вони так ввечері прийшли, каже, Йола, каже, сідає, приклеїла, щоб не можна було здерти. То такі життєві моменти. Я пам'ятаю, як ми вийшли на перший мітинг, як тільки ГКЧП відбулося 19 серпня, 20 серпня ми одразу оголосили про скликання мітингу на театральному майдані, і від цього мітингу рушило декілька тисяч людей з мегафонами, з прапорами. Ми рушили в напрямку проспекту Волі, туди на проспект Відродження, тоді була вулиця Карла Маркса. І далі ми виходили на Соборності. І навіть штурмували двері КГБ в той час. А КГБ, черговий КГБ, вони вікна всі були закриті, черговий КГБ викликав наряд міліції, що хуліганські дії відбуваються. Тобто ми вже були настільки наелектризовані, що, ну, як вже розуміли теж прекрасно, якщо ГКЧП буде успішним, то для нас всіх теж, як кажуть, сплетуть лапті і відправлять відповідні місця, ну, але могли і не тільки відправити, і на той світ відправити. Тоді виникло якесь перше приватне телебачення, і ми заскочили на це телебачення з Євгеном, і двох в прямому ефірі зверталися до наших мешканців Луцька, щоб вони виходили на ці вуличні акції. Тобто ми постійно підбурювали людей, щоб вони не боялися. Євген теж казав, що йому були дзвінки і додому теж. Їхнє завдання місцевих, отут цих партійних еліт, входило залякати лідерів, тому що ну хто розбудить масу людей? Тільки лідери. З часом виникнення народного руху, це десь 89-й рік, то з-поміж людей, які були засновниками, організаторами, ну, в око одразу впадав чоловік інтелігентної зовнішності, який завжди вживав костюм. Дуже часто це навіть була така трійка, це таке якесь відображення якогось середовища, яке, може, було колись давно. І воно притягувало. Його розумна і впевнена і виважена мова, інтелігентний погляд, інтелект. Перші роки, 89-й, 90-й, доводилося домовлятися з комуністами, з секретарями. І Євген Михайлович – це був непереможний в своєму стилі переконання. Коли він виступав на мітингах, самих перших, коли засвистували, закрикували, коли виступав Євген Михайлович, вкладалася тиша. Десь стояли ми метрів через 10 один від одного. Звичайно, їхали сім'ями, хто автомобілями. То було відчуття, коли в момент десь такий, що все, вже розміщено, десь так пронеслося по ланцюгу. Вже всі стоять в Україні. Таке відчуття, знаєте, причетності до чогось такого, що відбулося, щось таке святе, відчуття святості, я би сказав. То відчуття, не саме стоять від Львова, то до Рівного, ми мали зону біля Рівного, за Рівним.
і аж до Києва, і там намагалися десь аж до Харкова то провести. Відчуття, що ми люди. Коли ми зустрічалися в перший рік незалежності в 1990 році на Всесвітньому форумі українців, то він завжди казав: «Михайле, я сьогодні найщасливіша людина в світі. Збулося те, що мріяли мої батьки, те, що я висрадав. Збулося, подивіться, все українство світу приїхало». Те все, про що мріяли мої діди, батьки, моя мама, воно то здійснилося. Там люди і плакали, цілувалися, обнімалися, вітали один одного. Щасливий момент. Я його пережив. Він ще був дуже сентиментальний. І от такі речі, вони його дуже сильно в нього проникали. Тобто, ну, є люди більш там спокійні, вони можуть інакше якось цю ситуацію сприймати, а він приймав тут дуже глибоко до серця. Якісь виступи в Верховній Раді, хтось там гарне слово сказав, він аж там жити йому хотілося від того. Після вже незалежності Євген перший з нас, як людина досвідчена, пішов працювати в обласну державну адміністрацію. Тобто ми його від руху запропонували на посаду заступника з гуманітарних питань. Це медицина, це культура. І оті проблеми, які, може, влада не хотіла бачити, то він завжди на нарадах піднімав. І там був голос громадськості при адміністрації Блаженчука. Ну, часи були дуже цікаві. Створювалася нова держава, нова політична, соціальна система. А познайомилися ми з Євгеном Михайловичем в кінці 89-го року, коли вже був зареєстрований Народний рух України за перебудову. Євген Михайлович був на вістрі оцих всіх подій. От як людина грамотна, толерантна, людина-державник. На відміну там від деяких теж шановних рухівців, але в яких клич був, так сказати, до основання, а потім ми новий мір построїмо. От Євген Михайлович, Богдан Самохваленко – це були дійсно люди, які дивилися далеко вперед. В обласній раді була меншість демократичного блоку, яким керував Євген Михайлович. Але ідеї були настільки доступні і зрозумілі компартійній більшості в Раді, що в нас практично не було зірвано ні однієї пропозиції, яку демократичний блок обласної ради вносив на розгляд. Обласна рада визнала УПА і закликала центральні органи України визнати УПА воюючою стороною в роки Другої світової війни. Оці 10 років в 90-х роках фактично він горів тільки тим, у нього вільного часу на якісь такі захоплення в нього не було. А пізніше він від політики відійшов, перейшов працювати назад в лікарню. Він був легендою як психіатр, як лікар. Він, незважаючи на те, що вже маючи великі знання, він вдосконалювався, він читав літературу на англійській, на польській, на німецькій. Він працював на державній роботі, а разом з цим мав приватну практику, офіційно оформлену. Так, щоб не вважали його, що він бере гроші. Якщо людина хотіла полікуватися, а він був знаний лікар на Волині, то приходили в нього вдома, приймав він. Йола, його дружина була, записувала, хто на цей. І бувало так, що якась бідна пацієнтка приносить там курку, щоб віддячитись. Він каже: «Курки не треба, то я знаю, що вам то гроші, у вас нема грошей». Ну, вона каже: «Ну, візьміть цю курку, я буду образна». Та він каже: «Подивіться за вікном, там мерседес стоїть, це також мій пацієнт, він за вас заплатить».
на першому місці завжди стояло тільки поміч для людини. І в максимальному розмірі, і в максимально вигідному для людини. Ви знаєте, люди, які хворіють психічно, це є особливий прошарок пацієнтів, для яких, власне, можливо, не стільки є потреба в медикаментозному призначенні, як у спілкуванні. Він вмів це робити. Він вмів це робити, і ті тисячі вдячних, це є насправді так. Це є насправді так, і я думаю, що після відходу його в інше життя, його люди дуже довго пам'ятають. Коли от зараз піднімаєш карточки амбулаторні, дивишся ті записи, бачиш його почерк, бачиш його записи, які мають історію 20, 30 і 40 літ тому назад, то розумієш, і от прийом за прийомом, його записи, один і той самий почерк. Значить, людина щось була тому варта, що йшли до нього. І коли сиділа в другу зміну в поліклініці, чуєш, відкриваються двері в коридор, і його знайомі кроки дрібненькі, завжди хотілося його бачити. І його, ви знаєте, насправді не вистачає. Він вмів і знав все. Надзвичайно рідкої, доброї душі людина. Я думаю, що в нашому осередку його будуть пам'ятати дуже довго. Так, ні. Медом. Так, беремо, бачиш? Щоб все було вам добре. Щоб всі були хороші, слухняні і добре вчилися, як вчитися. Дякую. Що найважніше для мене? Щоб гарно вчилися. Він любив своїх внуків, він любив роботу, він любив хворих, він любив нас всіх медпрацівників. В нього не було когось поганого, когось хорошого. Він любив всіх. Я люблю природу, я люблю квіти, я люблю всякі саджанці, всякі декоративні кущики. І він також. Я раз приходжу додому, вже біля моєї фіртки стоять саджанці. На другий день приходжу на роботу, кажу: Євген Михайлович, для чого? Для чого ви турбуєтесь? Здоров'я і так немає. А він каже: ви знаєте, пані Галю, я хочу, щоб ви мене запам'ятали. Ми знайомі з ним з 77-го року, коли я молодий інтерн після інституту прийшов, він вже був популярним, дозволив приходити до нього на прийоми. І я дуже багато чого вчився в ньому. Чим він був особливий, що він мав просто дійсно такі інтуїтивні підходи до пацієнта. І бачив, що йому потрібно, і що то дано від Бога. Або дано, або не дано. Йому то було дано. І опортуніст до всіх, практично він не підкладався, не підложувався під якісь там умовні стереотипи, так би простіше жити. А все-таки разом з тим був дуже делікатний, інтелігентний і ніколи не пхався десь там, щоб то вналу і демонстративно щось робити, щоб там показати себе таким чином. То є велика людина з великої букви, яка знаходила собі ті ту середину гармонійну, яка приваблювала, заставляла його ж поважати і якби, а тепер згадувати про нього найліпшим чином. Я вам розкажу одну ситуацію, котра не робить з мене героя. Це було в часі помаранчевої революції в Києві, коли ми пам'ятаємо, який був великий підйом, піднесення людей, яка була віра в справедливість, в торжество справедливості. Готуватися до акції протесту. І пам'ятаю, я так спускаюся з вулиці Шовковичної, то там центр, і тут йде натовп до гори, а все кром наповнено людьми. Йде натовп, виїжджає з Шовковичної десь за 5 спеціальних автобусів, з них вискакує ОМОН і вишикується в ряд.
ясно, з дубинками, з шлемах, зі щитами і вишикувалися. І тут відчуття таке, що зараз почнеться бити. І ви знаєте, признаюся, така спокуса втекти. І то мій, знаєте, внутрішній голос, я вживу тої фрази, так підказує. Ти драбе, ти боїшся вскурати по голові. Ти хочеш, щоб за скількись років, за 15 літ твій, ну тут стояв і свою голову підставляв, щоб його прали. Ану, ставай сюди. Голову втягнув, в шию стою. А тут же різні люди. Ну, удар, удар, ну, давай, удар мене, давай. І раптом щось їм команда поступила. Вони так повернулися і гуськом побігли. Слава Богу, пронесло. А тепер уявіть собі, що би було. Якби я злякався тоді так і втік туди, та я ж би себе зневажав, що я був такий малодушний. Я й так був малодушний, я боявся. Але часом, боячись, треба не відступати від цілі. Напевно, що він дуже багато всього залишив, але з такого основного, якщо виділити, мабуть, що це любов до життя у всіх його проявах. Тобто це можна радіти і якомусь чудовому ранковому світлу, дощу, якимось подорожам, зустрічам, новим людям. Він навчив мене цінувати час і не витрачати його марно, і проводити його так, щоб була користь і для тебе, і для твоїх друзів, для людей, для всіх. Фактично все, що ви бачите, крім стін, все решта було зроблено ним. Тобто він крив черепицю, він робив крокви, він ставив балки, перекриття, це все своїми руками. Двір навіть от вимощений цеглою, перепалом, коли ми заїжджали, теж вимощено його руками. Він завжди щось відламував по дендропаркам і якимось там ботанічним садам, привозив додому і садив. І тому ось це все таким способом привезено. Оці юки, оці всі там ялиночки, оці ялівці, це все таким способом було вирвано, в ватку вмочено, потім там якийсь розчин він додавав, садив, воно все проростало. Так зване деревосад. Ага, так. Це він на ньому тренувався. Прищепив це, потім прищепив те. Потім те. Ось дивіться, колись він взяв і переплів дуже багато книжок своєї колекції старовинних, використовуючи перепльотний набір повністю з оголками, з шкірою, з цими вставочками, з закладками це зроблено. Досить культурно, що воно фактично не відрізняється від оригіналу. Навіть пробував робити самі отакі принти, це теж він робив, сам цей папір. І що цікаво, навіть вон логіка сусальним золотом пробував вибивати назву книжки, бачите? Мені батька нагадує, то його робота. Ця маска — це теж його робота. Він любив життя, він був завжди веселий, підтримував. Для мене він був і за батька. Тому що, коли мені було 6-12, тато біля Володимира Волинська в такій катастрофі загинув. Йому було 32 роки. Християн чуть старшим в автокатастрофі, син Євгена теж біля Луцька загинув. Він сильно переживав, розумієте?
Християна він бачив як продовжувача своєї справи. Християн же ж закінчив так само медичний університет і був психіатром. Батько передав йому всі свої знання, батько відправляв його на різні курси, постійно його тренував. І під кінець Християн уже дійшов до такого рівня, що міг фактично батька підміняти з його пацієнтами. І от такий рок в родині, така доля, його віра і тримала. Тому що мати сильну віру, я кажу, і творити добро. Мама наша з 6 років в хорах співала в церкві. І так все життя, поки могла пересуватися, поки могла ходити, вона там була весь час. І вона вчила. Діти, коли я закінчив теж медичний, діти, не вздумайте, ви знаєте, хто мене гнобив, хто мені робив прикрощі по життю, не вздумайте їм мстити або відмовити в лікуванню чи в якійсь пораді. Робіть добро, нехай добро перемагає, і ви побачите, життя трошки буде легше, трошки. Він був глибоко віруючою людиною, і він постійно себе шукав, своє місце в спілкуванні з Богом. Християнство – то є любов і прощення. Добре любити того, кого ти любиш. Ти полюби ворога, як високо піднята планка для людини. Як то ворога? Ще гірше, щоку підстав другу. Та то неможливо виконати. Для багатьох неможливо виконати. Може, ми й не виконуємо аж так повністю. Може, так підставив щоку і відразу забрав назад. Але напрям той треба старатися пройти.